насправді важливо те, що я залишилася жива. Я зараз маю нормальний стан, звісно, трішки болить рука, тому що удар був такий достатньо сильний, коли вибивали лампадку, тому зараз хочу все записати, щоб всі побачили, всім, кому не встигла відповісти. Ви з історії дізнаєтеся, що який в мене стан. Так ось, друзі, багато дійсно добрих слів було підтримки, а звісно ж не оминулося без хейтерів, і що для мене було цікаво, ключовим, напевне, на що звертали хейтери увагу, це на те, що, мовляв, я геноцид і взагалі Голодомор в Україні назвала флешмобом. Так ось, хочу вам сказати, що там насправді мало бути. До того, як вибили в мене мікрофон із рук, там мала я сказати фразу, що сьогодні о 16-й годині, окрім загальнонаціональної хвилини мовчання по всій Україні, відбувся, і тут, увага, своєрідний флешмоб «Запали свічку пам'яті». Я там мала сказати, що люди в своїх домівках запалити мали свічку пам'яті, таким чином там ось долучитись. Ну, оскільки мені не дали це зробити і договорити те, що я хотіла сказати, вийшло ось так. Я таки провела особисте розслідування, мені вдалося по кадрах подивитися, як все відбувалося, і мені вдалося зафіксувати ті кадри, де досить непогано видно обличчя того, хто на мене нападав. І ще там є одна деталь. На телефоні було на заставці картинка, котра, скоріше за все, говорить про належність цієї людини до однієї із організацій. Поки що нічого говорити не буду. Але це дуже цікава деталь, яка нам допоможе зачепитися за те, де шукати, в яких краях шукати цю людину.